Шановні депутати, продовжимо роботу 45-ї позачергової сесії. Враховуючи те, що я перший раз веду сесію, я трошки зробив пару помилок, дозвольте їх поправити. Сьогодні на сесії присутній народний депутат України Микола Трохимович Федорук. Це перше, що я забув оголосити, і друге. Я зобов'язаний був надати депутатам слово для заяв. Дозвольте, я зараз надам всім бажаючим, хто хоче виступити з заявою. Слово надається Дудчаку, депутату Дудчаку. Шановний головуючий, шановні депутати, шановні запрошені, хочу довести до вашого відома, що депутати написали про свій вихід з партії регіонів. Все. Довгий Євгеній Іванович, Незборецький Ігор Володимирович, Романюк Ілля Прокопович, Клим Роман Гаврилович, Ніконов Володимир Миколаєвич, Урсулян Ігор Павлович, Воронка Микола Костянтинович, Дучак Василь Степанович, Ходоровський Георгій Іванович, Ткач Василь Іванович, Паскар Євгеній Іванович. Шановні депутати, до головуючого президію поступило дві заяви. Я прошу уваги. Шановні запрошені депутати, прошу уваги. Важко вести сесію, ми ще не завершили. Поступила заява від депутата Мусюк. В зв'язку з збоями системи голосування прошу мій голос по першому питанню порядку денного вважати за. Аналогічна заява поступила від Штифуряка, депутата. В зв'язку з збоями системи голосування прошу мій голос по першому питанню порядку голосувати за. Я передаю ці заяви секретаріату для врахування в протоколі. Шановні депутати, лічильна комісія готова для проведення таємного голосування. Слово для оголошення протоколів лічильної комісії та оголошення порядку голосування надається депутату Дриню Роману Ярославовичу. Шановний головуючий, шановні депутати, запрошені громаду. Дозвольте оголосити протокол номер 1 засідання лічильної комісії позачергової 45-ї сесії Чернівецької міської ради 6-го скликання. Лічильна комісія у складі Дрінь Роман Ярославович, Калмикова Олена Васильівна, Урсулян Ігор Павлович. Перше, слухали про обрання голови лічильної комісії. Вирішили обрати головою лічильної комісії Дріня Романа Ярославовича. Шановні депутати, є пропозиція затвердити протокол номер 1 лічильної комісії. Тут ще другий пункт. Про секретаря. Друге, слухали про обрання секретаря лічильної комісії. Вирішили обрати секретаря лічильної комісії Калмикову Олену Васильівну. Шановні депутати, є пропозиція затвердити протокол номер 1 лічильної комісії. Нагадую, система Рада не працює. Працює? Попробуємо. Хто за те, щоб затвердити протокол номер 1 лічильної комісії, прошу голосувати. За 43 рішення прийнято. Прошу зачитати другий протокол. Протокол номер 2 засідання лічильної комісії позачергової 45-ї сесії Чернівецької міської ради 6-го скликання. Лічильна комісія у складі депутатів Дрінь, Калмикова і Урсулян. Голова Дрінь, секретар Калмикова, член Урсулян слухали
член лічильної комісії, слухали про затвердження форми бюлетня для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Вирішили, перше, затвердити форму бюлетня для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Додається, можете показати, Олена Васильовна. Шановні депутати, пропоную затвердити протокол номер 2 лічильної комісії для проведення таємного голосування з другого питання порядку денного про дострокове припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Хто за, прошу голосувати. За 41 рішення прийнято. Прошу голову лічильної комісії ознайомити депутатів з порядком голосування. Прохання до запрошених, які стоять в проході, враховуючи те, що голосування буде проходити в сесійній залі, прошу надати депутатам можливість вільного проходу від сесійної зали до кабінету Паскаря Олександра Євгеновича і назад до скриньки голосування. Порадьтесь, як ви, де ви будете і, можливо, є вільні місця, присядьте. Дякую. Дозвольте ознайомити вас з порядком проведення таємного голосування. Перше. Кабіна для таємного голосування встановлена в кабінеті заступника Чернівецького міського голови Паскаря Олександра Івановича. Друге. Видача бюлетнів проводиться в приймальній Паскаря Олександра Івановича. Євгеновича, вибачте. Третє. Заповнення бюлетнів проводиться чорнильною. Голосніше, не чути? Заповнення бюлетнів проводиться чорнильною або кульковою ручкою в кабіні для таємного голосування. Четверте. Скринька для таємного голосування знаходиться в сесійній залі. Ось тут. Недійсними вважаються бюлетні невстановленої форми, а також бюлетні, заповнені не чорнильною або кульковою ручкою, а також бюлетні, в якому немає жодної позначки, а також бюлетні, в яких позначки знаходяться поза квадратиками. Шосте. Підрахунок голосів, оформлення протоколу про результати таємного голосування буде здійснюватися в сесійній залі в присутності депутатів, запрошених і громадськості. Зараз я пропоную опечатати скриньку для голосування і після того приступимо до голосування. Порахувати бюлетні? Олена Васильовна, значить, шановні депутати, я пропоную зараз лічильній комісії приступити до опечатування скриньки для таємного голосування. Поступили звернення від депутатів та запрошених з проханням перед голосуванням виступити з трибуни чи від мікрофона. Я прошу, хто бажає з депутатів виступити? Є Олексій Павлович, є. Хто? Будь ласка. Шановні чернівчани, шановні депутати, шановні присутні, я думаю, що ми всі маємо усвідомлювати перед цим голосуванням те, що в наших сусідніх містах є міські голови Тернополя, Львова, Івано-Франківська, які всі надають всіляку підтримку своїм громадянам, які забезпечують людей, відправку людей на Майдан транспортом, які забезпечують лікування постраждалих.
Але ми, на жаль, маємо те, що маємо. Ми маємо людину, яку поставили керувати містом, яка пішла всупереч волі громади. Це, що стосується того, щоб кожен для себе прийняв рішення, як він буде зараз голосувати. Наступне. Я пропоную, думаю, що не треба голосувати, заперечень не буде, доручити заступнику Чернівецького міського голови Паскарю і начальнику міського управління охорони здоров'я Незборецькому зв'язатися з медичною службою Майдана і забезпечити за допомогою громадськості транспортування сюди постраждалих і надання повної медичної їм допомоги на місці. За допомогу загиблому, сподіваюся, це єдина жертва серед чернівчан і буковинців, я вже не говорю, міська рада має долучитися також. Дякую. Шановні присутні запрошені, до мене Олексій Павлович сказав, що хоче виступити представник Народної самооборони. Якщо бажає виступити, будь ласка, на трибуну. Шановні депутати, шановні присутні, маленька ремарочка, правий сектор Буковини повідомляє. Шановні депутати, ми вас закликаємо толерантно голосувати по совісті, а не по партійній приналежності. Це перше. І друге, особисте повідомлення до пана Анатолія Чесанова. Заради безпеки бізнесу, а також заради нормального функціонування закладів громадського харчування та розважальних закладів, ми просимо особисто проголосувати по совісті. Дякую. Дякую, шановні депутати, прошу уваги. Я ще раз прошу телеоператора, я ще раз прошу запрошених сісти на вільні місця в залі засідань або звільнити прохід для того, щоб депутати спокійно могли зайти в сусідній кабінет і вийти звідти, заповнити, провести процедуру таємного голосування. Якщо немає заперечень, телеоператор, ви можете пройти. Дякую. Нагадую депутатам, що таємне голосування проводиться шляхом заповнення бюлетеня для таємного голосування, який ви отримаєте в приймальні Паскаря Олександра Євгеновича, в члена комісії Калмикової Олени Васильівни і під розпис. Олена Васильівна, прошу вас направитись в приймальню для видачі бюлетеня. Шановні депутати, від голови лічильної комісії поступила пропозиція оголошувати в прізвищі депутатів, які би підходили почергово для отримання бюлетенів, для того, щоб не робити скупчення. Немає заперечень? Я прошу надати мені список. Зараз дадуть список. Виготовлено 60 бюлетенів. Хто присутній? Виготовлено 60 бюлетенів по кількості депутатів від загального складу. Бюлетені будуть перераховані в вашій присутності. Будь ласка.
Список, де? В тебе? Ти дав? Я пішла. Приймальні. Олег Іванович, можна, так? Запрошую депутатів для голосування. Перший Сірман Дмитро Онуфрійович. Хворий немає. Бешлей Володимир Васильович. Немає. Сорохан Любов Григорівна. Максимюк Василь Сидорович. Чинуш Валерій Миколайович. Пішло і... Щоб не було скупчення. Хтось повернеться, я оголошу наступного. Пропонують по 5. Кривич Мар'яна Олександрівна. Крохмаль Віктор Дмитрович. А може сюди принести? Антоняк Ярослав Михайлович. Козлова Наталія Володимирівна.
Легінавич Степан Васильович. Довгий Євген Іванович. Дудчак Василь Степанович. Кушнірик Ярослав Денисович. Ходоровський Ігор Іванович. Я думаю, ви там далі ніхто не сумнівається, як я. Червінський Віталій Васильович відсутній, так? Ткачук Юрій Михайлович. Відсутній. Боднар Іван Іванович. Кирилюк Микола Васильович. Баскевич Ігор Володимирович. Ніконов Володимир Миколайович. Білик Ростислав Романович відсутній. Романюк Ілля Прокопович. Незборецький Ігор Володимирович.
Ткач Василь Іванович. Гросу Михайло Михайлович. Чесанов Анатолій Анатолійович. Вікнянський Олег Іванович. Відсутній, так? Іванюк Марія Васильівна, Рідько Олексій Миколайович, Воронко Микола Костянтинович, Багрій Володимир Миколайович. Відсутній, так? Здребнєва Ірина Павлівна. Відсутня. Мойсюк Оксана Миколаївна. Кеть Володимир Євгенович. Кишлярук В'ячеслав Васильович. Жаровський Володимир Ярославович.
Савка Наталія Володимирівна. Громадський Олег Володимирович, відсутній. Клим Микола Анатолійович, відсутній. Михайлішин Віталій Михайлович. Гаєвська Марина Юрійовна. Карташчук Ігор Миколайович. Стецевич Олег Іванович. Борсулян Ігор Павлович. Каспрук Олексій Павлович. Ватаманюк Юрій Петрович. Мельников Леонид Миколаевич. Заячук Мирослав Дмитрович. Кузин Андрій Анатолійович.
вибачаюся. Клим Роман Гаврилович. Вибачте. Коли це сказав? Штифоряк Володимир Васильович. Семак Олег Миколайович відсутній. Бурштейн Валерій Михайлович. Пішов, да? Горда Віктор Євгенович відсутній. Колосюк Володимир Володимирович. Порчук Марія Дмитрівна відсутня. Прозоровський Михайло Олександрович. Кавуля Андрій Васильович. Дрінь Роман Ярославович, я. Кого останнє?
залишився тільки двох солян, там одного. Оргвідділу прошу позвонити в дзвіночок, запросити депутатів в залу. Ви проголосували? Зараз ви все будете говорити. Зараз будете гасити бюлетени. Зараз ви будете це все говорити. Організаційний відділ. Прохання запросити, подзвонити в дзвінок, запросити депутатів до зали. Шановні депутати, прошу зайняти свої місця. Продовжуємо роботу сесії. Ігор Павлович Ворсулян, будь ласка, прийдіть в зал. Шановні депутати, продовжуємо роботу нашої сесії. Закінчилось таємне голосування. Слово для оголошення подальшої процедури надається голові комісії депутату Дриню Роману Ярославовичу. Я лише хочу сказати одне, що виникало питання, чому з правої сторони при отриманні бюлетеня проводилось відрізання кутка. Так вирішила лічильна комісія. Справа в тому, що секретар міської ради, ми не можемо знайти печатки міської ради, якої ми повинні ставити на бюлетені, відповідно завірити підписи членів лічильної комісії. Немає такої печатки, тому з метою безпеки ми проводили ще одне
незнайоме для всіх. Система захисту. Дякую. Депутати, не використано 16 депутатів, проходить їх погашування. Прошу погасити в бюлетені цифру 16, внести в протокол. Дозвольте зачитати протокол номер 3, ми будемо по черзі вносити сюди дані. Значить, протокол номер 3 засідання лічильної комісії позачергової 45-ї сесії Чернівецької міської ради 6-го скликання. Лічильна комісія у складі голови комісії Дріня, секретаря комісії Калмикович і члена лічильної комісії Урсуляна слухали про результати таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Постановила, в бюлетені для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Перше. Загальний склад депутатів Чернівецької міської ради 6-го скликання 60 депутатів міської ради. Присутні на сесії 44, так? Бюлетені отримали 44 депутати міської ради. Так? 44. Так, я питаю. Взяли участь у голосуванні. Ми зараз перевіримо, коли відкриємо скриньку. Не використано 16 бюлетенів є. Визнано недійсними, побачимо при відкритті скриньки, виявлено бюлетенів, побачимо. Давайте. Так, це тут зробити можна? Зболтати? Це ж просто зболтати. Це якось вплине на результат? Є вам може? Шановні депутати, присутні, я прошу вас тишини, тому що лічильна комісія працює, буде оголошуватись кожен бюлетень, того прохання бути тихо. Прохання не коментувати. Не мішайте роботі лічильної комісії. Так. Ні. Так.
Так. Так. Так. Не дійсні. Нічого немає, не заповнюю. Нормально. Так. Так. Взяли участь у голосуванні. Ану. Давайте так. Так. Пошуває. Так, скільки? Взяли участь у голосуванні 44. Ні. Рахуємо. Взяли участь у голосуванні стільки, скільки бюлетів. Ми додамо їх. І так, так, скільки, рахуйте. Тих, хто підтримав щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради, Миколишна Віталія Миколаївича. 1, 2, 3, 4. Прошу внести цифру протоколу. Продовжуємо. 1 бюлетень недійсний. Бюлетень недійсний в зв'язку з тим, що немає жодної позначки в ньому. Бюлетні, які проголосували проти дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ганьба! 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 Бізнес забрати мене! Шановні... Шановні присутні, прошу уваги. Прошу лічильний, шановні присутні, я прошу уваги. Шановні депутати, продовжуємо роботу сесії. Прошу лічильну комісію заповнити протокол і оголосити остаточні цифри для його затвердження. Наталія Володимирівна. Шановні депутати, я просив би отримати звіт командирів. Я надам слово кожному, хто буде бажати виступити після відповідних затвердження протоколу.
Прошу головою комісії оголосити протокол номер 3. Протокол номер 3. Засідання лічильної комісії позачергової 45-ї сесії Чернівецької міської ради 6-го скликання 20.02.2014 року. Лічильна комісія у складі: голова Дрінь Роман Ярославович, секретар Калмикова Олена Дмитрівна. Васильівна. Тут мені, вибачте, Васильівна. Урсулян Ігор Павлович, члени лічильної комісії. Слухали про результати таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Постановила в бюлетені для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. Перше. Загальний склад депутатів Чернівецької міської ради 6-го скликання 60 депутатів міської ради. Друге. Присутні на сесії 44 депутати міської ради. Третє. Бюлетені отримали 44 депутати міської ради. Четверте. Взяли участь у голосуванні 44 депутати міської ради. П'яте. При відкритті скриньки виявлено 44 бюлетня. Шосте. Визнано недійсними 1 бюлетень. Сьоме. Не використано 16 бюлетнів. Восьме. Під рахунком встановлено такі результати таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича. За 35, проти 8. Таким чином, згідно з результатами таємного голосування, повноваження секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича достроково припинено. Голова, секретар і член комісії, підписи, прошу. Шановні депутати, ставлю на голосування, хто за те, щоб затвердити протокол номер 3 лічильної комісії по таємному голосуванню про дострокове припинення повноважень секретаря Чернівецької міської ради Віталія Михайловича Михайлішина. Прошу голосувати. За 39, рішення прийнято. Прошу показати пофракційно. Шановні депутати, відповідно до статті 103 регламенту Чернівецької міської ради, рішення набуває міської ради сили з чинності з моменту його підписання та опублікування на сайті Чернівецької міської ради. Я підписав обидва рішення як головуючий. Передаю його для підпису членам президії. Прохання підписати. Слухаю. Шановні депутати. Хвилиночку, слово надається начальнику юридичного управління Шибі Олександру Михайловичу. Шановні депутати, я хотів би звернути вашу увагу на вимоги норми регламенту. Те, що зараз озвучив Олег Іванович, воно стосується рішень нормативно-правового характеру. В нашому випадку мова йде про рішення і так званої індивідуальної дії, вступає в дію через 10 днів. Я жодним чином не заперечую щодо вашого права припинити повноваження. Відповідно, це ваш вибір, ваше рішення, але порядок вступи в дію через 10 днів з моменту. Якщо ви сумніваєтесь, Олег Іванович, гляньте, там це прописано. 100. Я прошу уваги, шановні. От прочитайте. Інші рішення через 10 днів. Хто написав? Злочинна влада? Ну, почекайте. Значить,
Шановний Олександр Михайлович, дозвольте зачитати вам норму статті 59 Закону про місцеве самоврядування в Україні. Частина 5. Рішення Ради нормативно-правового характеру набувають чинності з дня їх офіційного оприлюднення, якщо Радою не встановлено більш пізній строк ведення цих рішень. Я підписав рішення члени президії тимчасової Дудчак, Максим'юк, Анатолій. Писане. Рішення буде передано зараз інформаційному комп'ютерному відділу, який його опублікує сьогодні на сайті Чернівецької міської ради. Ми виконуємо норму закону. Норма закону вище, ніж норма рішення регламенту. Дякую. Шановні депутати, всі рішення порядку денного вичерпані. Хвилиночку. Перед тим, як задати питання, попросив слова народний депутат України Федорук Микола Трохимович. Дозвольте йому надати. Доброго вечора, шановні чернівчани. Я 3 роки не був у цьому залі, в цьому приміщенні. І те, що нас відрядили сюди наші керівники, для того, щоб в місті був спокій, щоб люди впевнено дивилися в завтрашній день. І сьогодні я хотів би привітати депутатів вже колишньої фракції, мені здається, партії регіонів, які зробили мужній поступок. Можливо, він і пізно, багато з них це зробили, але, в принципі, це правильний крок, який треба вітати при всьому тому. Вони чернівчани, вони живуть і працюють в нашому місті. Було б дуже добре, якби ще був один крок з іншої частини залу, щоб не плюндрували гарне і добре ім'я «Батьківщина», ті тушки, ті зрадники, які зрадили партію, які зрадили свого лідера і які сьогодні тут вчать, як треба жити, як треба голосувати. Що стосується, але Бог з ними, все, от я тільки що отримав смс-ку, одна жінка з Чернівців, дізнавшись результати голосування, прислала, вітаю, і вона повторила мої слова, які я казав і 3 роки назад, і повторюю. Вона сказала про те, що є справедливість, і що сьогодні добро перемогло бабло. Це не секрет, нічого нема такого тайного, таємного, яке б не ставало явним. І люди, які роблять висновки своїх помилок і більше їх не повторюють, їх треба прощати, я так скажу. Я хотів би порадити, а що стосується заяви юриста, регламент – це є документ серйозний, який можна змінювати кожної сесії, і він не може бути вищим законом. Так що ви будьте впевнені, я як член комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування відповідаю те, що це все рішення, яке ви прийняли, воно оприлюднене, якщо буде оприлюднено, воно вступає в силу. Я хотів би побажати вам, депутатам, перестати, ви знаєте, багато хотів сказати, але декілька порад, можливо, міська рада і Чернівці заслуговують того,
щоб воно місто було демократичним, щоб ним не керували ні бандюки, ні смотрящі. І наступним кроком має бути те, щоб ви обрали свідомо, обрали секретаря Чернівецької міської ради, щоб ви, я би порадив вам змінити виконком, його треба було б відправити у відставку. Ось, і тому що не треба вам смотрящих, тут досвідчені люди, досвідчені чернівчани, досвідчені фахівці в багатьох галузях, і займатися проблемами людей, тому що життя дуже і обстановка дуже складна. Трагедія є в державі, і за одного, вибачте, за непарламентське слово, ну, скажу делікатно, все-таки нерозумної людини, неадекватної, на жаль, неадекватною людиною виявився президент. І те, що сталося, це цілком на вині, є по вині влади, діючої сьогодні влади. І те, що ви відмежовуєтесь від таких дій, це дуже правильно. Ми зараз, мабуть, з Максимом Юрійовичем їдемо, тільки дні їхали, зараз знову їдемо в Верховну Раду. Там, мабуть, ми сьогодні потрібніші вже. Я просив би вас, ми просили б вас, Максим тільки що прийшов від Беркуту, не піддаватися на провокації, нічого не палити, нічого. Я ще раз хочу повторити, під час війни ні фашисти, ні радянська армія не знищили місто. Не треба, щоб, не дай Бог, знищили його ми сьогодні. Тому треба зберегти, життя продовжується. А робота і ради, і виконкому буде надзвичайно важка, тому що в державі грошей немає. От зараз Путін відмовився давати другий транш на це все. Економічна політика. Ну, як, до речі, мене не разу не запрошували на сесію Чернівецької міської ради. Я вже прийду, якщо ви мене запросите, наступний рік, коли робоча буде сесія, ми поговоримо по багатьом питанням діяльності і місцевого самоврядування, і діяльності міста. Те, що буде потрібно, підказка чи щось інше, порада, я обов'язково поділюсь. Тому що ті люди, які взяли на себе сміливість управляти, я не знаю, що там містом, вони взагалі сказали, що біда не в тому, що вони сказали про те, що там за 17 років в Чернівцях нічого не було зроблено, а за останні 3 роки було зроблено все. Біда не в тому, що вони це говорили, біда в тому, що вони в це вірили. Ось чому справа. Але людей не обманеш, і люди своє слово сказали рік тому назад на виборах у Верховну Раду, ось, і так далі. Я хотів би побажати злагодженої роботи новообраному секретарю разом з міською радою, де ви самі вирішите, хто має бути ним. Вам ніхто, щоб не нав'язував його так, щоб вам ніхто не викручував руки, щоб ви не відбирали бізнес ні у кого, і у вас ніхто не відбирав, не дивлячись, де ви знаходитесь. Я з цих правил притримуюся свято. І жоден з вас, хто тут працює, не може звинуватити в тому, що в когось щось було відібрано. Я воював, не все вдавалося, можу так сказати. І моїм ім'ям дуже часто прикривалися непорядні, нечесні люди, підлі люди. Кажуть там мені ззаді, ну кого ви там пригріли на своїй груді. Та я кажу, всіх тут майже пригрів на своїх грудях. Ось на цьому самому. Але нічого, я не ображаюсь, я не ображений. Все, що не робиться, все до кращого. Я хочу побажати успіхів нашому місту, тому що мені не байдуже, що є в Чернівцях. Я хочу, щоб тут був мир, була злагода, щоб була дружня робота, менше політики, а більше конкретних справ. Тому що працювати сьогодні, ой-ой, як важко. Тож така ситуація в державі. Але будьмо оптимістами, і ми повинні вірити в те, що добро завжди переможе бабло. В чому я вам бажаю успіхів. Дякую.
Шановні депутати, я ще хочу зробити невеличке оголошення. На сесії також присутній народний депутат України Максим Юрійович Бурбак. Правда, він знов десь вийшов. Можливо, хвилиночку. Ви хочете зробити якусь заяву? Будь ласка, проходьте на трибуну. Від громадськості, від члена територіальної громади заява. Прошу уваги. Правозащитник Геннадій Дєков. Буквально вчора, в связи с политическими событиями в стране, было принято, начиная областной прокуратурой, затем городской, сейчас и районными прокуратурами, временное прекращение проведения досудебных расследований и других разбирательств по уголовным делам гражданским и административным в связи с политической ситуацией. Это не предусмотрено, я еще юрист, значит, не предусмотрено ни одним нормативным законодательным актом. Соответственно, поэтому в данном случае это может привести фактически к тому, что может увеличиться просто преступность. Вы сами понимаете, что означает не вести сейчас никаких, собственно говоря, производств ни по уголовным, еще раз, ни по административным, ни по гражданским делам. Самое главное, по уголовным. Лично мне было отказано, вчера должно было состояться второе заседание значит, в Шевченковском суде по двум уголовным делам. Было перенесено на 25 число, то есть на 6 дней, где я читал, соответственно, в данном случае... обращение к областной прокуратуре, где было четко написано, что все материалы сейчас, не только мои, а все материалы прокуратуры, переданы, соответственно, на хранение спецорган. Естественно, там не указано, это, понятно, государственная тайна. Но я же говорю, это может привести действительно очень намного серьезным последствиям, чем даже, например, то, что сейчас сказал, значит, соответственно, Микола Трохимович. В плане коммунальных каких-то моментов и так далее. Вы понимаете, это означает полная свобода сейчас преступности. Дякую вам за информацию. Дякую. Нет, я еще хочу добавить, что в данном случае статья 49 закона о местном самоуправлении дает право любому депутату, сейчас в данном случае горсовета, во-первых, назначить мне внеочередное, значит, соответственно, дякую сессию, где пригласить прокурора города, для того, чтобы для решения вот именно этого обстоятельства. Дякую вам за информацию. Слово від студентів, ще це слово представник студентства. Прошу. Доброго вечора. Представлюся, звати мене Ігор Гнгала, я член громадської координаційної ради студентів. Студенти зараз разом з людьми, які стоять тут під міською радою, вимагають від тих всіх 23 депутатів, які підписали заяву проти студентів, щоб вони вийшли на вулицю і вибачились. Ті, хто зараз є тут. Шановний представник студентства, ми завершимо сесію після того, так, без питань, без питань. Після того ми, депутати, якщо побажають, вони можуть вийти і десь на їх розгляд. Без питань. Дякую. Слово надається Каспруку, депутату Каспруку Олексію Павловичу.